По документах – житловий будинок, а насправді – АЗС. Незаконне будівництво заправки у селищі Дослідне привернуло увагу правоохоронців. Чому воно незаконне? Оскільки ми піднімали документацію по цій території. Тут є використання землі нецільове. Неодноразово викликали слідчо-оперативні групи, писали, подавали рапорти на відкриття кримінальних проваджень. Газопровід та кабельні лінії, які пролягають на цій ділянці, суворо забороняють будувати тут заправку. Ця територія придатна тільки для житлової забудови, кажуть у Новоолександрівській сільраді. По документам, які витягнуті із реєстра, числиться, що тут була забудова, житловий будинок з 92-го року. На сьогоднішній день, так як я вам показав, із серпня місяця вже числиться АЗС, без всяких дозвільних документів. А в ДСНС жаліються, що через прогалини у законодавстві навіть не можуть прийти з перевіркою на будівництво, щоб зафіксувати порушення. Немає назви самого суб'єкта господарювання. Хто є замовником? Це по-перше. По-друге, здійснити державний нагляд-контроль треба знати замовника. І взяти цю інформацію можна на офіційному веб-сайті, але на цьому реєстрі по даній території, по даному об'єкту нічого немає. Тому і здійснити державний нагляд-контроль з питань пожежної та техногенної безпеки немає можливості. У поліції зазначають, за фактом будівництва відкрито кримінальне провадження. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».